Ви дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Світязь знову став повноводним. Рівень води – один з найвищих за останні роки. Внаслідок чергового масованого удару РФ по Україні постраждали понад 30 цивільних. Скільки кілометрів відбили сили оборони в районі Бахмута – підрахунки аналітиків. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 14 травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. У ніч проти 14 травня рашисти завдали масованого удару по Україні. В результаті поранено понад 30 цивільних людей. Як інформує Генштаб ЗСУ, минулої доби Російська Федерація завдала чергового масованого удару по території України, застосувавши іранські ударні БПЛА «Шахід». За уточненою інформацією, 18 із 23 дронів були знищені нашими захисниками. Внаслідок влучань вибуховими хвилями пошкоджено близько 50 багатоповерхівок, приватних будинків, культурних та медичних закладів. Загалом, протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних удари, зокрема по містах Тернопіль та Миколаїв, внаслідок чого є поранення серед цивільних громадян. Пошкоджено багатоквартирний будинок та інша цивільна інфраструктура. Крім того, ворог завдав 79 авіаційних ударів та здійснив 99 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зокрема, внаслідок обстрілу Костянтинівки Донецької області є загиблі та поранені цивільні особи. Серед них є діти. Зруйновано приватний житловий будинок, пошкоджено 4 багатоповерхівки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Волині жінка всиновила дворічного малюка, якого напризволяще покинула переселенка з Дніпропетровщини. Зараз дворічний Давидик з посмішкою грається м'ячем та оточений люблячими людьми. Хоча зовсім нещодавно все було інакше. Подробиці цієї історії дивіться у сюжеті. Це маленький Давидик. Хлопчику усього 2 рочки. Зараз він із посмішкою грається м'ячем та оточений люблячими людьми. Хоча ще зовсім нещодавно все було по-іншому. Як пригадує староста Новомосирського старостинського округу Наталія Гоголюк, ще у квітні 2022 року на Волинь приїхала переселенка з Дніпропетровщини Світлана з маленьким синочком на руках. Хлопчику був тоді усього 1 рік і 5 місяців. Певний час жінка і малюк проживали у Новому Мосирі. Втім, одного дня все кардинально змінилось. 20 серпня зранку я в 1:09 приїхала сюди, були відкриті двері, було чути плач дитинки. Це Давид плакав. Я зайшла в кімнату, дитинка була на дивані, сиділа обложена одіялками. Стояла колясочка, в колясці лежало свідоцтво про народження його і ідентифікаційний код. Сусіди, які проживали поруч, лиш підтвердили пані Наталії страшні здогадки. Матір і справді залишила свого ще зовсім малесенького синочка на призволяще і просто пішла геть. Ну, а мама так і не з'явилася зовсім, не поцікавилася своєю дитинкою. Тоді у громаді зрозуміли – маленького Давида потрібно рятувати. Тож взялись шукати родину, яка б зголосилася взяти малюка у сім'ю. З великою радістю відгукнулась пані Тетяна з Голоб. Жінка і сама матір 3 дітей. Старшому хлопчику 19 років, донечці 6 років і найменшому, якого за збігом долі теж звати Давид – 4 рочки. Тетяна розповідає, давно мріяла стати прийомною матір'ю. І нарешті її мрія збулась. Щемливий момент, коли жінка вперше побачила маленького Давидика, жінка запам'ятає назавжди. Ми приїхали, він спав в колисочці. І проснувся, почав плакати, і ми його взяли на ручки і вже забрали додому. Я була сама, діти не знали, це був сюрприз. І меншого мого сина Давида якраз було в той день 3 роки. І ми, як то подарунок, Божий подарунок нам, отак, Бог послав нам Давидика.
Це і подарунок був, і такий сюрприз, такий, знаєте, від Бога, що він у нас з'явився. Так. Пані Тетяна пригадує, спершу хлопчик мав проблеми зі здоров'ям. Також він ще не вмів ходити. Хлопчик недоглянутий був, дуже такий кволенький. Психував. Він увагу хоче. Ми переживали, що він не зможе ходити, бо він не міг ходити. Такий лежав. До лікарів звернулися. То його подивилися. Він просто був недоглянутий хлопчик. Але все добре, слава Богу, все добре. Так, Давидик щасливо живе у новій родині вже півроку. Навчився ходити та навіть більше, дуже любить бігати та грати у футбол. З братиками та сестрою прекрасно ладнає, а пані Тетяну щемливо називає мамою. Мама. Ми довольні, дітки довольні. Ми його дуже любимо, це наш хлопчик. Ми дуже щасливі, що нам Бог подарував такого гарного Давидика. А тим часом його біологічна мати так жодного разу і не з'явилась. Доля Давида її не цікавить. Надалі її було в ковалі знайдено, що вона вкрала телефон, а далі її. 20, вже ми її на сьогодні лишили взагалі батьківських прав на дитинку, а далі її не знаємо, де вона взагалі перебуває. Тож тепер Давидик живе, розвивається та по-справжньому насолоджується життям у новій родині. У родині, де його щиро люблять, цінують і де про нього дбають. Зараз Світязь знову повноводний. Рівень води в озері Світязь – один з найвищих за роки спостережень і дорівнює позначці 171 сантиметр. Про це у коментарі «Власкору» Волинь.UA розповів заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області Ростислав Кравчук. За його словами, зараз у озері Світязь рівень води перебуває на контрольній позначці 171 сантиметр. Це один з найвищих показників. У 1982 році був рекорд 190 сантиметрів, а ось у минулі кілька років води було значно менше – 93 сантиметри. Та зараз Світязь знову повноводний. Ростислав Кравчук також зауважив, що рівень води в озері піднявся не тільки завдяки погоді, а завдяки ремонту споруди, яка закрила відтік води у систему інших озер, які знаходяться нижче рівня Світязя. Тож сподіваються, що саме це і вирішило проблему обміління озера. Лучани нарікають на неналежний стан пляжу Теремнівські Ставки. Відповідне звернення опублікували на платформі «Відкрите місто». Зокрема, автор звернення вказує на незадовільний стан сходів до води на центральному пляжі Теремнівські Ставки у Луцьку. Плита, яка лежить перед сходами, похилилася, тому що її підбило водою. Плита лежить під нахилом. Коли буде пляжний сезон, плита буде мокрою та слизькою, а це травмонебезпечно. Плюс до цього з плити стирчать дроти. Якщо хтось впаде, буде біда, зазначає чоловік. Станом на 14 травня проблема прийнята. Її вирішує департамент ЖКГ Луцької міської ради. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що за їхніми даними, українські військові недавніми контрнаступальними діями звільнили майже 17 квадратних кілометрів у районі Бахмута. В огляді зазначається, що українські сили продовжують контратакувати в районі Бахмута. Командувач сухопутних українських військ генерал-полковник Олександр Сирський заявив 13 травня, що українські війська просуваються вперед на невизначених ділянках фронту, а Генштаб України повідомив, що українські війська наразі проводять активні операції в районі Бахмута. На Херсонщині у селі Миролюбівка загинуло 5 людей внаслідок підриву міни, яку залишили після себе окупаційні війська РФ. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Трагедія сталася на одному з сільськогосподарських підприємств у селі Миролюбівка Нововоронцовської громади. Як розповів Андрій Єрмак, вибухнув нездетонований снаряд.
Наймолодшому загиблому було 27 років, а найстаршому – 68. Зеленський вперше з початку російської загарбницької війни прибув до Берліна у ніч на неділю у супроводі винищувачів. 14 травня президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер прийняв президента України Володимира Зеленського у палаці Бельв'ю в умовах посилених заходів безпеки. Президент України подякував Німеччині за підтримку в оборонній боротьбі проти російської агресії. У найскладніший час в новітній історії України Німеччина виявилася нашим справжнім другом і надійним союзником, рішуче стоячи поруч з українським народом у боротьбі за свободу і демократичні цінності, написав Зеленський англійською мовою у гостьовій книзі. Разом ми переможемо і повернемо мир у Європу, додав глава України. Тим часом у Туреччині 14 травня відбуваються вибори, які вирішать, чи залишиться президент Реджеп Таїп Ердоган президентом після 20 років правління. Одночасно громадяни країни мають обрати і новий парламент. Чинний президент Туреччини керує країною як прем'єр-міністр чи президент вже понад 20 років. На виборах його головний конкурент Кемаль Кылычдароглу, висунутий спільно 6 опозиційними партіями Народного альянсу. Сам він представляє національно-республіканську партію, яка захищає світський характер держави відповідно до завітів засновника Турецької республіки. Відомий своїми виступами проти корупції та за проєвропейський шлях розвитку Туреччини. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. 14 травня у Луцькому районі попрощалися із полеглим 18-річним героєм Володимиром Жучком. Про це повідомляє Колківська громада. У храмі Казанської ікони Божої Матері села Розничі провели в останню путь героя. Віддати останню шану зійшлися жителі громади, односельчани, бойові побратими та родина. Загинув герой 11 травня 2023 року в результаті виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Поки одні гинуть, обороняючи Україну від окупантів, інші відпочивають, слухаючи російські пісні. Так, у Луцьку днями з вікна багатоповерхівки лунала російська музика. Відповідне відео опублікували в одній з місцевих груп у Фейсбуці. Цитуємо: «Кому війна, а кому чорні глаза». Обурливий допис поширив користувач Богдан Киричук 14 травня. Лучани ж у коментарях підхопили обговорення. Вночі у Луцьку рятувальники ліквідували пожежу на балконі 5-поверхівки на проспекті Відродження. Відомо, що пожежа трапилася близько 2-ї ночі 14 травня. Вогонь виник на балконі 4-го поверху і поширився балконами ще 3 суміжних помешкань. На щастя, загорання вдалося оперативно ліквідувати. Потерпілих та жертв немає. Причина пожежі все ще встановлюється. Ймовірно, вона трапилась через необережне поводження з вогнем. У ніч проти 14 травня рашисти атакували Україну ракетами. Так, під прицільним ворожим вогнем опинилась Тернопільщина. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Труш, перші вибухи в області пролунали близько 23:00. У Тернополі є влучання у складські приміщення, в результаті чого сталась пожежа. Попередньо 2 цивільних людей отримали осколкові поранення, їх госпіталізували до лікарні. Вже під ранок, під час чергової повітряної тривоги, у Тернополі знову були вибухи. Ворог атакував цивільні об'єкти. В результаті прильоту зруйновано 2 дачні будинки та пошкоджено ще 12. Уламками ракет пошкоджено цивільні та господарські об'єкти та вантажівки. На щастя, цього разу обійшлося без постраждалих. Загалом у ніч на 14 травня російські окупанти атакували Україну з різних напрямків – шахедами, ракетами «Калібр» з кораблів у Чорному морі, крилатими ракетами «Х-101», «Х-555» та «Х-50». З літаків стратегічної авіації Ту-95. Силами ППО знищено 25 ворожих безпілотників та 3 крилаті ракети.
В Україні в районі Бахмута загинули два кадрові російські військові вищого офіцерського складу. Командир 4-ї мотострілецької бригади полковник В'ячеслав Макаров і заступник командира армійського корпусу з військово-політичної роботи полковник Євген Бровко. Про це повідомляють Росзмі, посилаючись на офіційне повідомлення Міноборони РФ. За даними відомства, Макаров керував боєм у районі Червоного та отримав смертельне поранення. Бровко загинув під час атаки Збройних сил України в Бахмуті. Раніше полковник ЗСУ Анатолій Штефан оприлюднив інформацію, що ЗСУ завдали ударів по командному пункту росіян у Кліщіївці під Бахмутом, внаслідок чого було ліквідовано 3 полковники та близько 20 солдатів і офіцерів. Українські герої продовжують вигризати у ворога метр за метром і відвоювати рідну землю, а разом з тим нищать російську орду буквально у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 14 травня 2023 року орієнтовно склали 198 тисяч 880 осіб особового складу. Лише за минулу добу успішно ліквідовано 620 орків. Танків противника за весь час повномасштабного вторгнення спалено 3755 одиниць, 5 за добу. Бойових броньованих машин знищено 7325 одиниць, 18 штук за добу. Артилерійських систем рашистів розбито 3116 одиниць, лише за минулі 24 години 21 штуку. Реактивних систем залпового вогню ворога успішно знищено 562 одиниці, одну за минулу добу. Також рашисти успішно позбулися 314 засобів ППО. Літаків окупанти втратили вже аж 308 одиниць. А от ворожих гелікоптерів українським воїнам вдалося мінуснути вже 294 одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня збито вже 2696 одиниць. За добу вдалося збити 31 безпілотник. Крилатих ракет збито 970 штук. Кораблів і катерів російського флоту мінуснули 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн рашистів спалено 6018 штук, 7 одиниць за добу. Спеціальної техніки окупантів розбито 404 одиниці, за минулі 24 години ще 2 штуки. Дані продовжують оновлювати і уточнювати. Слава українським захисникам, слава Україні! Російські загарбники у ніч проти 14 травня здійснили обстріл міста Харків. Про це повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Повідомляється, що обстріл вівся з Білгородської області ракетами системи С-300. Влучання відбулось в об'єкт інфраструктури у Новобаварському районі. За інформацією мера міста Ігоря Терехова, обійшлось без постраждалих. Внаслідок прильоту у прилеглих будинках повибивало шибки та двері, але обійшлося без значних руйнувань. На Росії спалахнув військомат. Як інформують пропагандисти, пожежа трапилась у Мурманській області у ніч проти 14 травня. Правоохоронці вже відзвітували, що їм вдалося спіймати так званого диверсанта. Відомо, що палій вирішив вибити скло на цокольному поверсі. Після цього він залив раму запальною сумішю, підпалив її, після чого втік. Внаслідок цього спалахнули меблі та техніка в кабінеті спецзамовлення. Вогнеборці гасили полум'я впродовж цілої години. Палієм виявився 19-річний Шаміль Алієв Гасанов. Хлопець не заперечував скоєне та навіть сам зізнався, що зробив усе для того, щоб споруда горіла. На тлі останніх новин про погіршення стану здоров'я білоруський диктатор Олександр Лукашенко не з'явився на святкуванні Дня державного прапора, державного герба і державного гімну. Про це повідомляє проект білоруського журналіста і аналітика у Телеграмі. Зазначається, що промову замість Лукашенка виголошував прем'єр-міністр Роман Головченко. На Росії знову палає. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що 13 травня загорівся лакофарбовий цех підприємства з виробництва дверей. Відомо, що палає 6 тисяч квадратних метрів. На місці працюють пожежники. Вони намагаються загасити пожежу. У нас це 68. Ну, тут по списку останній 68-й, але ще є 12 автомобілів
попереднього списку, які теж ще не виїхали з кордону. Скажіть, будь ласка, скільки ви тут стоїте часу на виїзд? Четверті сутки ждемо. Це четверті сутки оформлені, не випускають просто так, з кордону? Так. Українські водії вантажівок опинилися заблоковані між пунктами пропуску на кордоні, українським Ягодином та польським Дорогоузьком. Усе це через протест польських перевізників. До редакції телеканалу «Конкурентів» звернувся далекобійник з проханням допомогти. Адже він уже кілька днів перебуває на польській митниці, а деякі його колеги – уже тиждень. Поляки ніби як бустують. От це в Дорогоузьку. От, і стоїть перед ними машин там 100, і тут на границі машин 70, яких просто не випускають з кордону, які вже пройшли все, оформилися, сказали на виїзд, але виїзду немає, тому що просто тупо не випускають. От, люди не мають ні в туалет, куди сходити, ні поїсти, в магазин випускають, випускали по 5 чоловік, потім ті 5 чоловік десь там пішло, хотіли до тих забастовщиків підійти, тут дала команди по ходу, по одному почали випускати, зараз знову ніби почали по 3 чоловіка випускати. Ну, факт того, що люди получилися в заручниках. Мені дали команду на виїзд, але виїзду немає. Тобто я тепер, що хочете, роби. Нині чоловіки не знають, як діяти, адже виїзд заблокований, а поїхати назад в Україну, лишивши вантаж, вони не можуть. Як повідомила у коментарі телеканалу «Конкурентів», речниця Волинської митниці Валентина Черниш, ситуація не змінилася. Польські перевізники продовжують протестувати і за нічну зміну пропустили лише 5 вантажівок із більше ніж 300. Нічого не змінилося. Черга майже стоїть. Вона дуже повільно рухається. Ми вчора давали статистику за тиждень, бо там вже з 4 числа, вчора був тиждень, як вони стоять. Протест польських перевізників триває. От за ніч, яка минула, за зміну, замість того, щоб на експорт пропустити 340 вантажівок, у нас було оформлено лише 5. Того, що відомо точно, що правоохоронні органи з польського боку погодили акцію протесту до 3 червня. В той же час, кілька днів тому Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури ухвалило рішення тимчасово призупинити вимогу щодо наявності дозволів для польських перевізників, які здійснюють перевезення до України з будь-якої країни Європейського Союзу. За словами урядовців, це мало задовольнити одну з ключових претензій страйкарів, а саме вирішити питання з накладенням штрафів на відсутність дозволів для перевезень до України з третіх країн ЄС. Однак, як бачимо, ситуація не змінилася. Облаштування проспекту Волі у Луцьку вже давно обговорюється серед місцевих жителів та депутатів. У травні 2021 року його почали капітально ремонтувати. Однак повномасштабне вторгнення рашистів перервало усі плани довести справу до кінця. На засіданні робочої групи з покращення організації дорожнього руху обговорили продовження реконструкції центральної вулиці міста та інші нагальні питання. Сьогодні обговорювали якраз схему дорожнього руху, деякі знаки мають бути встановлені, деяка розмітка має бути нанесена. Зокрема, йшлося про можливі правки до проєкту. Говорили про розмітку та ширину смуг. До слова, правок чимало. Бо я як проглянув, я побачив два основних грубих порушення ДБН і ДСТУ. Це те, що по нових нормах всі смуги руху повинні бути не ширше 3 метрів. І як би я це, наприклад, розв'язав, я б зробив би так, як в нормах всі смуги по 3 метри, а по бокам просто дати зони, технічні смуги, де в нас немає парковки, суцільну жовту лінію, яка забороняє паркуватися. Також будуть змінювати смуги руху з Київського майдану на проспект Волі. Більше того, на ділянках перехрестя Шопена Волі та Волі Київський майдан промалюють траєкторію руху автівок. Того напрямку розпочали, що ми з вами вже раніше розглядали, як їхати з Київського майдану, як дві смуги руху, і вони далі переходять в одну. Питання не вирішилось. Зараз знову виходить, з двох смуг їдуть в одну. Ще от тут точно така сама історія, тільки трішки в іншому заключається. Те, що тут би було б добре на цьому перехресті промалювати траєкторію, що тут зміщується, а то не всі. Ну, тут у нас є пропозиція, розумі... промалювати траєкторію саме руху транспортних засобів, тобто, після перехрестя. При переїзді так, перехрест. Так, з'єднання просто оцих от, до існуючих
проробити з'єднання на самому перехресті, це щоб зміщення. Зазначаю, що проєкт капітального ремонту проспекту Волі розробляло одне приватне підприємство. Однак робоча група працювала над його удосконаленням та вносила свої правки. Можна побачити, що деякі норми чомусь були ігноровані, тобто були надто широкі смуги по 5 метрів, і де не зрозуміло було, як їхати, чи в два ряди, чи в один ряд. Було вирішено замість двох смуг поділити вулицю на три смуги, додавши виділені ліві повороти, а також об'їзди зупинок. Депутат Луцької міськради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Нахот запропонував поцікавитися й думкою лучан щодо облаштування головної вулиці міста. Я особисто вніс пропозицію винести на громадське обговорення схему дорожнього руху по проспекту Волі, щоб кожен громадянин, щоб кожен мешканець, який проживає на цій території, який часто ходить чи їздить по проспекту Волі, мав можливість побачити цю схему і, якщо він помітив якісь недоліки в ній, внести свої пропозиції. Зокрема, знак щодо заборони зупинки і стоянки транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, мають встановити на початку вулиці Шопена при з'їзді з кільця та з проспекту Василя Мойсея. Також подібний знак встановлять біля перехрестя вулиць Львівська та Данщина, навпроти ЖК «Сафрон», на перехресті вулиць Конякіна – зацепи, а також навпроти ЦУМу, де облаштована парковка для таксі. На території Луцької центральної районної лікарні планують збудувати багатоквартирний комплекс. Його планують розташувати ось на цій земельній ділянці. Площа землі тут чималенька – майже 1,5 гектара. Раніше, пригадує головний лікар медзакладу Сергій Коновал, тут планувалось побудувати додаткові корпуси для лікарні. За 40 років цього так і не сталося. І вже плануються багатоповерхівки. Лікарня побудована з 82-му році. По плану лікарні ще тут мало бути побудовано два заклади – це туберкульозний заклад, інфекційний заклад. Хоча, коли побудована лікарня, в цьому є заклад інфекційне відділення. І так, 40 років земля в нас тут не використовувалася. Відтак, на цій ділянці скоро виростуть житлові будинки, у яких будуть передбачені квартири для лікарів. Адже, як каже Сергій Коновал, питання про забезпечення медиків назріло давно, і медзаклад роками шукав вирішення цієї проблеми. Для кожної людини, якщо є робота, є зарплата і є де жити, то саме це основне. І це дасть можливість тим медикам не шукати щось краще, не виїжджати за кордон, не шукати інші установи, а залишитися тут і надавати медичну допомогу для жителів цієї громади і інших, хто буде звертатися до нас. Останні квартири, хто отримав ці лікарні, їм вже 70 років і вище. Ну, фактично в нас є до 100 чоловік медичних працівників, є сім'ї, зрозуміло, що це буде не всім, але молодим спеціалістам, які потребує ця лікарня, вони будуть забезпечені. Для реалізації проекту адміністрація лікарні уклала тристоронній договір з Підгайцівською сільською радою та забудовником. І цим забудовником стала Ірина Ярмолюк. Це є земля, власність, це є Підгайцівської територіальної громади, а вона просто дана на постійне користування під лікарню. Підгайцівська ОТГ вирішила так, що вона землі немає, а та земля не використовується, на цій землі зробити житло для медичних працівників. В зв'язку з тим, що коштів ОТГ є недостатньо, було прийнято рішення провести інвестиційний проєкт за допомогою забудовників, використати їхні кошти, щоб ці кошти, частину цих коштів побудувати квартири для лікарів. Що було і зроблено. Як зазначається на сайті Підгайцівської громади, планується звести два багатоквартирних будинки, а це 342 квартири. Згідно з договором, 9% від загальної кількості квартир буде передано для медичних працівників районної лікарні. Це приблизно 30 осель від загальної кількості. Також біля будинку запланований дитячий майданчик. Реалізувати проект планують за 3 роки.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!